Місто Мелітополь, Запорізька область. Населення майже 150 тисяч людей. Ворог зайшов у місто 26 лютого. Повністю окупував Мелітополь з 1 березня. Володимир з міста Мелітополь, 34 роки. Має дружину та четверо дітей. Був в окупації 3 місяці. І це його історія. Прокинулись від гучного вибуху з напрямку аеродрома. Затрясся аж дім. Ми вийшли, я вийшов на вулицю подивитися клуби чорного диму. Ну, підвала в нас немає, ми ніде не ховалися. От. І ми так зрозуміли, що почалося вторгнення. Потім зайшла вже з кримського напрямку броньована техніка, танки та БТР їхні. Ось. Ну і далі почалось як в страшному сні. Тобто стало страшно, ну так, нам бігти просто нема куди. Ну, будемо як будемо. Я закрив вікна всі будинку, обклав. У нас ставні, я ставні закрив і обклав подушками якимись там, пакетами, щоб хоч якось прикрити. І малим постелив на підлозі, якщо щось, ну, щоб на підлозі лежали. Старші мої діти розуміють всю цю ситуацію. Малим, якщо чесно, коли підростуть, звісно, розповім. Зараз, поки вони думають, що це як квест якийсь. Не хочеться руйнувати їхню психіку. Праці нема, грошей нема. Звільнили від усього. Продукти получали тільки в гуманітарках. Та соціальна допомога на дітей, що приходила, так і трималися. Я ходив хоч якось підзаробити, сусідам городи копав, тобто комусь стяжку залити. Інших виходу не було. Вони такі ціни зробили, що сахар я в місцевих магазинах було, казали, і 110 гривень за кілограм. А солі не було, їли без солі. І таке було. Було навіть таке, що не було елементарно, чим заправити. Тобто каша є, крупи є, а чим заправити? Тобто було навіть таке, що їли в одну кашу, кое-як якусь пережарку з лука, там, з луком та маслом робили, щоб хоч якось заправити. Малі в мене люблять сахаром. Ну, так ми і виживали. Рано вранці мене розбудив гучний стук у двері та вікна. Я вийшов, мені одразу ткнули ствол автомата в живіт, сказали: «Стій, не рухайся». Я кажу: «Хлопці, я стою в одному халаті, що я можу вам проти 5 автоматчиків зробити?» Він каже, дивиться на мою футболку, в якій я зараз, і каже: «Ти військово об'язаний?» Я кажу: «Да». «Служив?» Я кажу: «Так». «А в АТО був?» Я кажу: «Ні». «А на мітинги ходиш?» Я кажу: «Ні». «А чому?» Я кажу: «У мене четверо дітей сплять». Я говорю: «Можете зайти, подивитися, тільки не розбудіть». Вони у нас просто подивилися і пішли. Документи, я так глянув, вони не записували. Вони подивилися, закрили прописку, глянули, закрили, віддали. І пішли далі. У квартальній застрелили собаку, щоб зайти у двір. Бігала вівчарка, вони її застрелили, зайшли у двір. У них є телефони по базі. Вони дзвонили, представився полковником ФСБ, який керував там десь у Росії Красноярським округом чи якось. Каже, що я у вас буду начальником міського відділу,
нам зараз треба, проводимо набор людей в народну міліцію. Каже, мені треба перший зам. Я кажу, ну, а я до чого? Я сержант. Він, ну, от можеш стати на керівну посаду. Я кажу, я подумаю. Я, ну, краще пусть нехай застрелять мене. Це боляче навіть представити. Запам'яталося те, що понімання цього, що це все не справжнє. Що я, живеш там як в ілюзії. Тобто місто стало схоже на зону відчуження. Тобто його ніхто не прибирає. Всюди сміття. Всюди люди зі зброєю. Це дуже давить психологічно. І вони віджимають і автомобілі у людей, і проникають в будівлі, де люди повиїжджали, розкрадають. І це все на очах. Ну, це дуже боляче дивитися, як вони. Вони привикли до диктатури і питаються нав'язати нам свою думку. Я одному військовослужбовцю російському сказав, не може вільна людина добровільно стати рабом. Він на мене так подивився, каже, скоро ми прийдемо і заставимо вас полюбити російський мір. На мітингуючих я бачив, як на мітингу в автозаки забирали. На даний момент більше 40 чоловік поки що знаходяться як безвісти пропавші. Їх тримають в якомусь КПЗ, чи на Токмаку, чи в місті Мелітополі, в ІВСі. Люди приходять, задають питання, вони нічого не відповідають на це. Деяких вони повертали як в обмін на полонених, а багато людей так і не встановлено, де вони на даний момент знаходяться. Це от як з одного мітингу, коли вони нагнали чеченців та спецпідрозділи Росгвардії та СОБРа, і почали гребенку всіх підряд. Хто знаходився на мирному мітингу, всіх садили в автозак і вивозили. У мене була куча дитина, і здається, що це була завдяки їй військові забували, що від мене хотіли. Ми поділили, ми їхали двома машинами, ми там на Васильівці познайомились з одним чоловіком, який їхав сам за сімінами, фермер. І він каже, пересаджуйся до мене, візьми якось одного-двох дітей і приклеїмо це і будемо їхати. З дітьми якось більш лояльно вони відносились. І ми поділили по двоє дітей, і спати, звісно, легше там. Ми їхали на Таврії-Славуті, вона маленька, дуже, дуже тісна. І так ми пересіли, якось було більше місця. Потім, коли їхали, мене дитина задавала перше запитання. Він підходить, щоб задати мені питання, а як тебе звати? Он, Ілля, а тебе? Он, Аліна, а що це за дядя сидить? Він тебе в плен взяв? Ні, це мій папа. І він надавав документи. Тобто до перевірки телефонів нічого не доходило, слава Богу. Нас четверо суток на блокпосту в Васильівці тримали. Їсти не було. Діти просять поїсти, попити, а у нас немає нічого. Продукти закінчувалися. Ціни такі, що ломлять. Місцеві приїжджають, пиріжок 35 гривень. Стаканчик якогось чаю 25 гривень. Стаканчик мівіни півлітровий і пакетик мівінки, щоб вони заварили, 55 гривень, 65 гривень. Звідки в людей гроші? Люди віддали гроші, щоб врятуватися.
Дуже боляче на це все дивитись було. І тільки починаєш нервувати, задавати їм якісь питання на блокпосту, воно одразу починає пересмикувати затвор. Вода в них, у цих чеченців, вони давали воду. Це дуже, звісно, вода у них погана, якась з каналізації, я не знаю, вона дуже смердить, її пити неможливо. Я не знаю, звідки вони дають, підключилися до якоїсь каналізації, через гідрант, давали воду набрати, але вона дуже смерділа трубами це якимись. Ось. І на другий день вони почали возити кашу, гречку возити. Давали гречку, оце діти хоч поїли, бо продуктів у нас не було і грошей особо не було. І ми брали гречку, малі хоч поїли, і давали йогурти свої. Ось. Ну, дітям не будеш доказувати, що не треба брати. На останньому блокпості, де сіра зона, нас розвернули, прийшлося ночувати на там п'ятачок такий. І на цьому п'ятачку вилетіли військові російські і сказали, в лісопосадку не ходить. Жінка одразу пішла в туалет. Я їй кричу, що там можуть бути розтяжки міни, не ходіть туди. Тут багато дітей, не робіть самоуправство. Вона махнула рукою і пішла. Вилетіли військові, сказали, так, граждані, попереджаю зразу, каже, в лісопосадку не ходить, там все усіяне мінами і розтяжками. Каже, за світло фар не вмикати. З фонариками не лазити, всі мобільні пристрої вимкнути. В случаї неповиновення буде розцінено як акт диверсії. Будете розстріляні. Так прямим текстом і сказали. Коли вже наші блокпости, аж легше дихати стало. Вже відійшли, починаємо планувати дальніше. Зараз поїдемо до родичів, будемо у них пересидимо, потім приїдемо. Хочете додому? Плануєте взагалі повертатися? Тільки якщо буде під українськими флагами. Під ними я краще померти, ніж якщо чесно. Я це прямим текстом військовим казав.